Вітання всім. Доброго вечора і дякуємо, що приєдналися до нашого заходу. Мене звати Оленка Гу, я є редакторкою в журналі «Спільне», і сьогодні буду модерувати цю панельну дискусію, яку ми назвали «Жінки у війну між обороною країни і браком соціальної допомоги». Ця подія є частиною щорічної конференції, яку проводить «Спільне», тому заохочу вас також долучитися до інших панельних дискусій, які відбудуться завтра. Сьогодні у нас присутні три промовиці, три прекрасні дослідниці. Це Марта Гавришко з України, Вероніка Кжебальська із Польщі та Анвар Махажне із Палестини. Думаю, вони самі коротко представляться і, можливо, більше розкажуть про те, чим вони займаються. Кожна промовиця матиме 15 хвилин, і тоді у нас буде частина присвячена питанням-відповідям. Для всіх наших слухачів і слухачок хочу оголосити, якщо у вас є якісь запитання до наших сьогоднішніх спікерок, будь ласка, відправте їх нам у чат. І після того, як ми завершимо презентації, ми поговоримо про ці запитання. Ну що ж, думаю, це все з організаційних питань. Як вже було сказано, у нас сьогодні є синхронний переклад, тому якщо вам він потрібен, будь ласка, натискайте значок з глобусом на панелі і вибирайте потрібний канал. Добре, отже, я хочу запросити до слова Марту Гавришко. Дякую, Оленко. Дякую. Всім вітання. По-перше, я хотіла би висловити солідарність з усіма українськими жінками, які сьогодні страждають від наслідків цієї брутальної російської агресії. Я також хочу виразити солідарність усім тим жінкам, які перебувають в країнах, на територіях, які страждають від війни. Кілька слів про мене. Мене звати Марта Гавришко, я історикиня. Зокрема, я вивчаю Холодомор та геноцид. З початком повномасштабного вторгнення я виїхала зі своїм сином з України. Сьогодні я біженка. Я займаюся вивченням антисемітизму та Голокосту. І, по суті, я перебуваю в такій привілейованій позиції. Я можу продовжувати свої дослідження в безпечних умовах, без стресу. Без стресу, від якого також страждала би моя дитина. Мій приклад, власне кажучи, я думаю, що мій приклад один із тих, які показують нам виклики, з якими стикаються українські дослідниці сьогодні. Оскільки перший рік війни я була у Базелі, в Базельському університеті, була в Швейцарії разом із сином, забрала туди також племінника. І в мене було відчуття, що я самотня матір, яка намагається балансувати глибоку роботу, бо в мене були заняття, у мене були заняття, зокрема, про війну в Україні, в Базельському університеті, і мені все це подобалося, але я також була абсолютно виснажена намаганням балансувати роботу і материнство. Я вірю, що багато сьогодні дослідниць перебувають в такій же ситуації, стикаються з такими ж викликами. Але сьогодні я поговорю про інші проблеми і про інші групи жінок. У мене коротка презентація. Я не зможу поговорити про всі групи жінок, на яких вплинула ця війна, тому я зосереджуся на тому, що знаю найкраще. Це мілітаризований націоналізм, зокрема, у часи війни, і як він торкається питань гендеру. Я поділюся з вами екраном. Дайте, будь ласка, дозвіл. Бо у мене повідомлення в Zoom, що я не можу ділитися презентацією. Якщо можна, дайте можливість. Зараз хвилинку. Дякую.
Так, працює, спасибі. Чи видно всі мій екран? Отже, сьогодні я хочу поговорити про переважно прихований вимір ціни війни в Україні для жінок, гендерний аспект цього питання. Ми знаємо, що коли відбулася окупація Криму, коли Росія захопила Донбас, коли почався конфлікт на Донбасі, багато жінок, мотивованих патріотизмом, ідеєю пожертвою, самопожертвою, пожертвувати свого життя, свого знання для своєї країни, вони у великому масштабі приєдналися до війська. Як сьогодні ми бачимо, українська армія серед тих армій світу, де найбільше є жінок-військовослужбовець. Отже, сьогодні в Збройних силах України є приблизно 43 тисяч жінок, навіть більше. Ця цифра збільшилася на 40%, якщо ми порівнюємо сьогоднішню ситуацію і 2021 рік. Тобто повномасштабне вторгнення Росії в Україну ще більшою мірою мотивувало жінок доєднатися до війська, пожертвувати своєю привілегією, бо ми знаємо, що для чоловік є обов'язковою військова служба, в випадку жінок це те, що вони можуть вибрати. Тобто це вираження їхнього вільного вибору, їхньої волі. Найбільш помітна ціна, яку жінки платять за цю війну, це розлука із своїми рідними, але також ці шрами війни, інвалідності, травми, те, що є серед наслідків війни. Скажімо, Руслана, Руся, і тільки 19 років вона втратила ногу і сьогодні намагається переосмислити все своє життя, всі свої плани і так далі. Адріана Сусак, яку ви теж бачите на слайді, вона у армії з 2014 року. Вона надзвичайно багато зробила, аби підтримати інших жінок в армії. І з помітних також наслідків війни – це смерть наших військовослужбовиць, як, наприклад, Ірини Цвіли, моєї подруги, яка загинула на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми знаємо з офіційної статистики, яку було озвучено, мені здається, десь рік тому, Міністерством оборони України, 100 жінок загинуло із початку повномасштабного вторгнення у війську, але ви можете побачити, що, власне, до початку повномасштабного вторгнення ці цифри набагато більші, якщо їх враховувати. Жіночий ветеранський рух намагається робити історії цих жінок більш видимими, аби визнати, шанувати їхню пожертву. Наприклад, шляхом висадки дерев у Краматорську, Кривому Рогу та інших місцях. Ви можете відвідати веб-сайт цієї організації і подивитися, до з яких видів діяльності, до яких заходів причетні сьогодні жінки, якщо йдеться про захист прав військовослужбовців та ветеранів. Дуже багато всього зроблено для, власне, видимості, помітності жінок, для того, аби було визнано їхні зусилля. Але все одно ми маємо дуже багато проблем, які лишаються невидимими. Невидимий фронт, якщо йдеться про жінок-військовослужбовець, я маю на увазі гендерну дискримінацію, сексуальне насильство в лавах української армії. Ми розуміємо, що це не унікальний феномен, який існував би тільки в українській армії. Ми нещодавно, я думаю, вже чули в новинах десь 2 роки тому про 20-річну Ванесу Гілан, американської службовиці, яка була вбита, і, власне, сексуальне насильство теж було частиною цієї історії. Сьогодні, як наслідок цього, є механізм повідомлення про випадки сексуального насильства чи харасменту, який змінився. Наприклад, є певні заходи, які застосувала американська армія, і цей механізм повідомлення, механізм захисту прав діє в американській армії. В українській армії ситуація не така. У нас є
сильні жінки, які підняли свій голос на захист своїх прав і проти сексуального насильства. Ви бачите їх на слайдах, що вийшло в результаті. Їх підтримали феміністичні організації, різні громадські організації, але, на жаль, справедливе рішення вони не отримали. Але що ми бачимо сьогодні, після початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо медіа-дискурс, ми бачимо, що на політичному рівні у нас немає повідомлень, у нас немає кроків, спрямованих проти сексуального насильства. Як ми дізнаємося про такі випадки, які трапляються з жінками із західних ЗМІ? Наприклад, Надія Хрань поговорила із Гардіном, розповіла про свій досвід сексуального харасменту, і так само ми дізнаємося про досвід інших жінок, які натрапляють, наприклад, на сексуальні домагання з боку своїх командирів, яким погрожують тим, що їхніх чоловіків буде вислано на фронт. Це один буквально випадок, про який стало відомо західній пресі, яка, відповідно, вийшла на контакт з українськими військовослужбовцями і попросила прокоментувати. Але досі ми не знаємо, що відбулося з тим конкретно командиром, як справляється загалом із цією ситуацією Надія Горань, після того, як вона поділилася цією чутливою інформацією тощо. Ще одна проблема, яка пов'язана із маскулінними і андроцентричними цінностями армії суспільства, це також пов'язано з сексуальним насильством, домаганнями та дискримінацією ЛГБТК спільноти. Зокрема, нещодавно було проведено дослідження, яке відкриває нам очі на випадки, з якими стикалися представники цієї спільноти. Завдяки величезним зусиллям невидимого батальйону, ми знаємо, що кожна десята жінка в українській армії стикалася з сексуальними домаганнями. Але як на це відповідає, чи відповідає ЗСУ, військове керівництво, якщо ми подивимося на Міністерство оборони України, на їхній, скажімо, веб-сайт, ми знайдемо там чимало матеріалів, які пов'язані із патріотичним вихованням, декларації їхніх цінностей, але ми не знайдемо ніякого протоколу чи інформації стосовно того, як повідомляти про такі випадки, як скаржитися на випадки домагання чи насильства. Так само Генштаб не розміщає такої інформації. Натомість інші організації, громадські організації, як ЮРФЕМ, наприклад, розробляють матеріали для чоловіків та для жінок в армії. Власне, повідомляють про те, як повідомляти про випадки насильства і домагань, і як себе захищати. Помітний випадок, пов'язаний із репрезентацією жінок у війську, пов'язаний із колишнім рухом Азов і найбільш відомим найбільш відомою частиною в українській армії. Ви бачите тут на слайді, власне, стоп-кадр із відео із бійцями, які жартували мізогіністично про своїх жінок-колег у війську. І ці жарти мали дуже сексуалізовану природу. Там йшлося про те, що всі жінки, які знаходяться в армії, єдина їхня задача – це сексуально обслуговувати своїх колег-чоловіків. Як на це зреагували жінки-військовослужбовиці, вони були розлючені, але також, наприклад, збентежені, плакали медикиня Ірина Клейменова, яка Карамелька, перепрошую, яка висловилася під час цього, власне, заходу, сказала обурено, що це означає про неповагу до жінок, їхньої роботи та їхніх зусиль війську під час війни. До неї приєднали свій голос також інші жінки, як, наприклад, ось ви бачите допис на презентації на екрані. Ще одна відома українська військовослужбовиця Ярина Чорногуз висловила думку про те, що жінки сьогодні в українському війську
борються на два фронти. Це і проти російських загарбників, і проти гендерних стереотипів. Вона також згадала про оцей міф стосовно похідно-польової дружини, тобто згадала про це сприйняття жінок у армії. Яким є відгук, якою є реакція від головнокомандуючого Збройних сил України? Чи підтримує він жінок, які висловлюють своє занепокоєння гендерною дискримінацією, сексуальним домаганням тощо? Ні, так не відбулося. Натомість він підтримує ці, наприклад, арт-ініціативи, в рамках яких жінки військовослужбовиці зображуються сексуалізованим, підказованим способом. І також Залужний, як ми знаємо, підтримав цей дуже суперечливий календар, який розробили журналісти, про який було чимало дебатів в українському суспільстві. Про цей проект можна знайти багато інформації про те, які дискусії він викликав в феміністичних колах. І, власне, дискутували про нього і чоловіки у війську, і жінки-військовослужбовиці. Це у нас приклад поваги. Це приклад шанобливого ставлення до жінок у війську і до їхніх зусиль, спрямованих на оборону країни. Ми маємо наполягати на тому, аби українська влада дійсно доклала зусиль для того, аби шанобливо, поважливо ставитися до жінок у війську. І ще один момент – це сексуальне насильство в умовах війни. Ми знаємо, що перші його випадки почалися з окупації Криму та Донбасу, тортури, сексуальне насильство тощо. Наразі, відповідно до даних Офісу Генпрокурора України, у нас є майже 248 випадків зареєстрованих, але це, звісно, тільки верхівка айсбергу, тому що тут ми маємо тільки людей, які готові боротися за справедливість у своєму випадку. Але я би сказала, що є, мабуть, тисячі чоловіків і жінок, які з різних причин нічого не говорять. Вони бояться помсти, бояться стигматизації тощо. Ну і також ми говоримо про окуповані території, де ми просто не знаємо, що відбувається. Тобто, справді, цифри набагато вищі. Отже, крім цього, слід також згадати військовополонених, які перебувають у російському полоні, а з досвіду інших контекстів ми знаємо, що місця утримання військовополонених, ув'язнених – це місце, де широко розповсюджене сексуальне насильство. В Україні різні форми сексуального насильства використовуються військовослужбовцями Російської Федерації. Якщо ми говоримо про тортури, то цього зазнають переважно чоловіки, але зґвалтування, сексуальне насильство, від цього страждають жінки. Так, на чоловіків та хлопців також направлено сексуалізоване насильство, але воно має інші форми. Якщо ми говоримо про сексуальне насильство, то воно супроводжується фізичними травмами, причому жертви, які від нього постраждали, це всі вікові категорії, від дуже малих дітей до старих жінок. Що стосується підходу, який ставить у центр постраждалих, ми знаємо від багатьох жінок, що ті, хто пережили сексуальне насильство, як, наприклад, Галина Тищенка, не отримують належної підтримки і допомоги. З нею працювали представники організації, які її опитали, провели з нею інтерв'ю. Вона говорила, мене зґвалтували, мені було передано хворобу, яка передається статевим шляхом, але реальної допомоги вона не отримала, тільки повідомила про свою історію. Ще один аспект – це вагітність внаслідок зґвалтування. Ми знаємо із різних прикладів, що ця проблема є широко поширена.
Ми бачимо також приклади різних організацій, скажімо, в Польщі, які, попри законодавчі обмеження, намагаються допомогти таким жінкам. Історія Вікторії, 42-річної, також є показовою. Вона була зґвалтована російськими військовослужбовцями. Зі інтерв'ю медіа ми бачимо, що вона не тільки постраждала від зґвалтування і ПТСР, але також від стигматизації спільнотою, бо люди почали казати, що вона, по суті, розважала російських військовослужбовців. Отже, є різні фактори, які стримують жінок від того, аби розповідати про пережити і боротися за свої права. Ну і, зрештою, у нас є багато порад, які говорять про те, як запобігти зґвалтуванню, це викликати його до себе або імітувати конвульсії судому тощо. В чому проблема? Вони посилюють цей міф про зґвалтування, бо будь-хто може взяти таку інструкцію і у жінки, яка пережила зґвалтування, спитати, то може ви цього не робили, може ви недостатньо робили, може це все ж таки твоя провина, що тебе зґвалтувало. Тому такі інструкції мені видаються і рекомендації проблематичні. Я не буду, мабуть, зосереджуватись на питаннях ментального, психологічного здоров'я та інтимних наслідках сексуального насильства для жінок та дітей, а діти в багатьох випадках стають свідками приниження, якого зазнають їхні матері. Дехто з них внаслідок цього дуже сильно страждають, наприклад, намагаються вчинити самогубство. Як ми бачили на прикладі, сина постраждали від сексуального насильства. Зі мною контактували представники німецьких мас-медіа, які розглядали питання сексуального насильства під час війни. Ми знаємо, що Сара Вагенкнехт та інші політики консервативних правих тіл у Німеччині сьогодні поширюють цей міф про те, що і Україна, і Росія, представники обох країн, скоюють регулярне сексуальне насильство. Дискурс, який сьогодні поширюється у західних країнах, ґрунтується дуже часто на таких помилкових переконаннях. Я намагалася пояснити, нам слід розуміти, що сексуальне насильство у війні може проявлятися по-різному, відігравати різну роль. Це може бути опортуністичне зґвалтування, коли, наприклад, певні чоловіки намагаються довести свою маскулінність, проявити свою силу і владу, задовольнитися в сексуальному плані. Вони гвалтують, тому що в них є така можливість, але намагаються це приховати, бо це зґвалтування не служить якимось колективним цілям, політичним або військовим. Але що натомість ми маємо, якщо говорити про поведінку російських військових, ми маємо причетних до цього командирів, командирів, які не заважають таким зґвалтуванням. Ми маємо навіть відзначення, прославлення тих частин, які вчинили зґвалтування та інші воєнні злочини, як, наприклад, у Бучі та в інших регіонах України. Тобто ми бачимо з багатьох знаків, що сексуальне насильство з боку Російської Федерації – це, по суті, інструмент війни. Жіночі тіла, людські тіла стають також полем бою для Російської Федерації. Але слід пам'ятати про те, що солдати, звісно, не янголи під час війни, через напругу, через різні обставини вони можуть чинити сексуальне насильство. Тому те, що ми знаємо від західних медіа, те, що ми знаємо зі звітів ООН, ми бачимо, що майже 10% задокументованих випадків сексуального насильства скоєні представниками ЗСУ або якихось сил територіальної оборони, або цивільним населенням. Деякі випадки трапилися в місцях ув'язнення або утримання. Про це слід говорити. Україна не має
цього спростовувати або замовчувати, Україна має визнати такі випадки і сказати, ми будемо діяти відповідним чином, ми будемо розслідувати і карати за такі злочини, ми не будемо із цим миритися. Отже, по суті, у нас є певна ієрархія жертв, про яку я хотіла би згадати, коли жертви російської агресії в Україні, по суті, отримують емпатію, але інші жертви, інші постраждалі, про них ми нічого не знаємо. Це, наприклад, постраждалі від домашнього насильства. Статистика говорить про те, що, як ви, наприклад, бачите із цього звіту на екрані, значно зменшився рівень домашнього насильства. Тому, звісно, є люди, які можуть говорити, немає в нас такої проблеми, подивіться на цифри, але 7 мільйонів українців наразі перебувають за кордоном. Тобто вже це означає, що дані, які презентує уряд, не є репрезентативними. І тоді є окупована частина України, де ми теж не знаємо, що саме відбувається. Але проблема, про яку ми знаємо, від громадських організацій, активістів, які захищають права жінок, ми знаємо, що жінки бояться навіть говорити про такі випадки, бо вони бояться, що їх звинуватять в тому, що вони поширюють російську пропаганду, вони підважують репутацію ЗСУ, образ українського солдата як справжнього захисника тощо. Як у цьому випадку, який я описую тут на екрані, де жінка, матір двох дітей, втекла від свого чоловіка, бо він почав над нею знущатися і вдаватися до фізичного насильства. А знайомі, які про це знали, сказали, про це не варто говорити, ти повинна просто насолоджуватися тим, що ти дружина героя війни. Ще один момент, про який я хочу згадати, це материнство в умовах війни. Дві мої сестри, які народили у тимчасових сховищах на початку війни, гігієнічні санітарні умови, про це слід згадати. Ну і також є інші проблеми, як, наприклад, переміщення, з якими стикаються жінки. Жінки, які турбуються сьогодні про своїх поранених чоловіків, їх прославляють і шанують, але чи можемо ми собі уявити, що відбувається із можливостями роботи та освіти для таких жінок? Вони радикально скорочуються, бо такі жінки змушені турбуватися, піклуватися про своїх чоловіків. Бо сьогодні підтримка держави не є достатньою, в тому числі, якщо ми говоримо про психологічну підтримку. Тому ці романтичні історії, ми бачимо романтичну репрезентацію такої ситуації в українських медіа, але проблема насправді є набагато складнішою. Жінки, які збирають гроші на лікування своїх чоловіків, це тільки один приклад того, що ця проблема є набагато складнішою, ніж ми бачимо. І економічний тягар, економічні проблеми. Ми знаємо, що сьогодні українська економіка залежить від допомоги Євросоюзу та США в родині моєї сім'ї, в родині моєї сестри, моєї матері є пенсіонери з онкозахворюваннями, батьки, і також є інвалідністю сім'ї моєї сестри, вона не може працювати, тобто в одній родині у нас є четверо людей, які повністю залежать від західної підтримки. А ми знаємо сьогодні, що пенсії не зростають, зарплати, наприклад, вчителів не зростають через поточну економічну ситуацію і війну, і через те, що сьогодні бюджет України зосереджений на військових потребах. Це ще одна невидима ціна війни, яку платять освітяни. Моя зарплата в Академії наук до війни дорівнювала 50 євро, сьогодні я отримую 1 євро. Вчора мене змусили підписати документ, в якому сказано, що я згодна зі зменшенням моєї зарплати. Тобто низькі зарплати – це ще одна велика проблема. Зарплата українських вчителів сьогодні
нижча будь-якої іншої зарплати в Україні, але умови праці освітян погіршуються. Їх вбивають російські обстріли, вони наражаються на величезні проблеми. Ще один момент, про який я хочу згадати, це бідність. Я хочу привернути вашу увагу до становища бідних українських жінок. Ми знаємо, що значна частина, одна четверта українського населення – це старші люди, які покладаються на неформальні мережі підтримки. А в багатьох випадках вони сьогодні зникають, бо людина виїжджає із певного місця, де раніше жила, розриваються такі зв'язки. Зокрема, це стосується молодих людей. Люди, які пережили Голокост, як, наприклад, ті, хто знаходився у Маріуполі, постраждали від російського вторгнення і померли у принизливих умовах без води, без електрики у містах під облогою, скажімо, у Маріуполі. Слід пам'ятати про цих людей, які лишаються невидимими і помирають через нестачу, через відсутність доступу до їжі, до ліків і так далі. Отже, дуже важливо пам'ятати про різноманітні групи жінок в Україні, які сьогодні є ще більш вразливими, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Якщо ми зважимо на становище всіх цих жінок, ми зрозуміємо, якою є справжня ціна цієї війни. Я думаю, що у нашому світі, якщо кожна країна зрозуміє, якою справді є ціна цієї війни, можливо, наш світ у таких умовах більше цінував би безпеку і був убезпечений. Дякую. Дуже дякуємо, Марта. Дякуємо за цей важливий погляд на війну в Україні. Чи є у нас якісь запитання до Марти? І хотіла би нагадати, що запитання можна відправити нам у чат, і ми їх зачитаємо та пізніше обговоримо. І хочу запросити до слова Вероніку. Пам'ятаємо, будь ласка, що у вас 15 хвилин. Тож я зроблю все найкраще. У мене немає презентації PowerPoint, але сподіваюся, що зможу захопити вашу увагу. По-перше, дійсно, дуже важко говорити після такої сильної і насправді важкої презентації від людини, яка представляє країну, яка все це переживає. Я з Польщі, ми близькі до цього, але не переживаємо все це. Поза сумнівом, для нас це так само не тривіально. Ліберальні люди, які підтримують ліберальні політики в Польщі, досі живуть в такій мирній політиці останніх днів історії. Але я хочу сфокусуватись на тому, що прозвучить, можливо, не настільки нагально, але я сподіваюся, що я зможу поговорити про жінок в системі оборони в Польщі і як це змінилося через російську війну в Україні і наскільки. Далі я хотіла б коротко розповісти вам, а де місце фемінізму, феміністок в усьому цьому, і відповідь буде не такою, як в Україні. І далі я розповім про мої власні думки, що, власне, я намагаюся просувати в Польщі, в Центральній Європі, яким я бачу майбутнє, як ми могли б розбудувати більш феміністичні, більш демократичні політики в обороні. І з тим, як ми бачимо, як розгортаються трагічні події в Україні, ми задумаємося, що ми можемо зробити, що залежить від нас в нашому регіоні. Звісно, можемо сподіватися, що є хоча б щось, що вказує на те, де в нас щось пішло не так, де в Україні щось пішло не так, але в нас може піти щось не так. Окрім цього,
Так чи інакше я працюю над питаннями соціальними та інституційних трансформацій, але переважно фокусуюсь на питаннях оборони, гендеру та війни. Тож моя академічна дорога почалася 10 років тому, коли був підзвольний проект жінок в спротиві Другої світової війни. І зараз я не розумію, чому моє дослідження було контроверсійним, чому в ньому не було суттєвого сенсу, але я отримала негативні відгуки від преси. Так чи інакше, ми зараз змогли відкрити першу феміністичну виставку в музеях Варшави, винятково про роль жінок у Варшавському повстанні. І ми бачимо, що це прогрес, і це надає нам надію. Тож я хочу розпочати з того, де ми зараз, коли ми говоримо про жінок і систему оборони, про політики, і як на це вплинула російська агресія в Україні. По-перше, це, мабуть, нудно, і ви, мабуть, звісно, це знаєте, але під час комунізму жінкам не було дозволено служити в армії. Це також було в Польщі, і це суперечило давнім традиціям Польщі. Принаймні в 19-20 столітті була насправді вже традиція участі жінок в силах оборони, парамілітаризмі. І це все було пов'язано з боротьбою за незалежність. Все це змінилося. Жінки могли брати участь в цивільній системі оборони, але армія перетворилася на винятково чоловічу інституцію. Тож, всі зміни щодо ролі жінок в обороні почали відбуватись після 1991 року. Жінки змогли брати участь в системі оборони в межах НАТО, в межах ЄС, але тоді мало місце багато гендерного мейнстрімінгу. Це було менше амбітно, ніж могло бути, але багато чого було зроблено. Вже в кінці 80-х було включено жіночих цивільних співробітниць в склад армії. Далі в середині 90-х жінкам дозволено було вступати в військові академії. Але це вже передбачало і туалети, і уніформу для жінок. Це все відбувалося в 90-ті, в 2000-ні. На початку 2000-х було відкрито всі пости в армії, всі звання в армії для жінок. І відтоді жінки могли брати участь в бойових діях, могли виїжджати на миротворчі місії. Водночас були певні регулювання гендерних питань. Жінки мали право на відпустку у зв'язку з вагітністю, з пологами, у випуску по догляду за дитиною. Далі були всі потрібні документи, здокументовані плани, що треба зробити, але все це не просувалося через позицію уряду. Сподіваюся, що тепер зможемо просунути ці питання в умовах, коли дійсно є багато жінок в секторі оборони. Сподіваюсь, будуть кращі регулювання щодо будь-яких поганих дій проти жінок, скажімо так. І, звичайно, питання щодо жінок вирішується востаннє. Так чи інакше, ось де ми зараз сьогодні. Найцікавішим аспектом тут є те, що посеред цього гендерного мейнстрімінгу, просування гендерних питань, що мало місце в 90-ті пізніше, це все не супроводжувалося широким включенням жінок в армію. Весь цей час жінок було, може, 2,5% особового складу. Максимально вони досягли 4,5% особового складу армії. Тобто зміни відбувалися, не було якоїсь негативної реакції на ці зміни, але жінок було дійсно мало. І їх було настільки мало, що це не призвело до якихось
великих змін. Це було ніби якась другорядна тема. І ось ми говоримо про війну в Україні і результати її. Тож, ми говоримо про 2014 рік, коли сталася нелегальна анексія Криму. І це вплинуло на політики в Польщі. Ми припинили мріяти про стратегічну паузу, і Польща розпочала широкомасштабні реформи галузі оборони. Це закупівлі озброєнь, але також нові форми воєнної служби, військової служби і залучення людей. По-перше, це, звичайно, територіальна оборона. Щось схоже на те, що є у вас, так? Я знаю, що територіальна оборона співпрацює, українська та польська. Вони тренуються одне одно, відвідують одне одно, тож ви розумієте, що це. Тож територіальна оборона була суттєвим зміною гри. Це була нова модель воєнної служби. Це, по суті, громадяни військові, а не професійні військові. Тож воєнним треба було переїжджати кожні 4 роки, якщо було переведення, тоді як в територіальній обороні можна було жити разом з сім'єю і бути військовими, так би мовити, на вихідні або за надзвичайних ситуацій. Тож це було дуже важливо. Територіальна оборона та інші типи воєнної військової служби, наприклад, волонтерські батальйони, все таке. Можна це порівняти чимось призовом, але це все було добровільно. Далі, служба в армії через особливі варіанти програм в університетах. Можна було пройти воєнну підготовку, військову підготовку в школі. Можна було долучитись до парамілітарних організацій, які діяли як громадські організації, але так чи інакше надавали воєнну підготовку, і все це було зроблено. Так чи інакше, це змогло залучити куди більше жінок до служби в армії. І це зробило набагато більше, ніж попередні заходи. Тож, відсоток жінок у військових силах подвоївся. Тобто, це було менше 5%, а стало близько 10%. І це лише професійні службовці, професійні жінки залучені до воєнної служби, тоді як в теробороні їх складало і навіть 20%. Таке відкриття нової форми залучення до оборони, можливість напівцивільної служби, можливість поєднувати службу з іншими аспектами цивільного життя, а це саме те, що могли робити жінки, щоб не випадати з іншого життя, цивільного життя. Чому це важливо? Тому що завдяки цьому жінки потроху створюють критичну масу. Я не знаю, скільки тут потрібно. Науковці кажуть, можливо, 30% має бути критичної маси, щоб врешті почати якісь великі зміни. Але так чи інакше, я гадаю, що ми потроху посуваємося до цієї цифри. Так, не все тут ідеально. Як розповіла Марта, так, є проблеми з зловживаннями проти жінок, відсутністю коректного регулювання проблемних ситуацій. І абсолютно не функціонуючі правила, які б регулювали питання зловживань проти жінок. Ну, давайте перейдемо до теми фемінізму. Врешті ми говоримо про жінок у війні, і я гадаю, що це вам найцікавіше почути. По-перше, гадаю, це, мабуть, буде не надто приємна частина моєї розповіді. У феміністок не було якогось представництва голосу в системі оборони, принаймні, в 20 столітті. Вони, звичайно, долучались до певних параметалістських груп,
Але після 1989 року також це не стало великою темою, проте зміни потроху виникали завдяки гомогенізації з західними інституціями, завдяки тому, що феміністки дійсно просували свої питання в західних інституціях, з'явилися феміністки-бюрократки, які дійсно просували ці питання, але насправді вони не завжди походили з феміністичного руху. Тобто є жінки, які спричинили великі зміни. От, наприклад, я викладала гендерні студії, і одна з таких активісток була на моєму курсі, але лише згодом, впродовж життя, мене зацікавило цими питаннями, стала дійсно працювати в цьому напрямку. Тож, жінки, феміністки, вони з'являлися в межах громадських організацій, активізму. Це були спочатку репродуктивні права. Багато способів вони дійсно мали. Вони, по суті, діяли в межах загального клімату західного фемінізму, де дійсно будь-який зв'язок з національним мілітаризмом, національною позицією був би дуже сумнівним. Тож, війна в Україні багато змінила, і навіть ці теми змінили публічну дискусію і фемінізм. І мені вам не розповідати, що війна в Україні – це щоденна тема, і академічні обговорення мають місце. Найкраще зараз я висвітлення української політики в Польщі, і я сподіваюся, так залишиться. Багато людей пишуть про цю тему, і ми добре поінформовані. Тож, ці теми дійсно близькі нам, і я намагаюся зараз прив'язати польські ЗМІ до українського фемінізму, до того, як вони пишуть про цю тему. Але що цікаво, хоча є велика солідарність з українською обороною, польський фемінізм почав реагувати доволі пасивно. Вони говорили, нам потрібен мир, ми не повинні їх озброювати. Поза сумнівом, мої колеги на Фейсбук збирали гроші на дрони, але це не вплинуло на те, як феміністки уявляли польську оборону. Тут не було якоїсь критичної зміни, вони досі застрягли в часах миру. Можливо, тут є якесь психологічне пояснення, я не знаю. Але так чи інакше, я можу сказати, що зараз є два такі основні напрямки щодо оборони в Польщі з феміністичної перспективи. Коротко опишу вам їх, і це вже буде кінець моєї доповіді. По-перше, ми говоримо про людську безпеку. Я б сказала, що є куди більше дискусій фемінізму про те, щоб переписати бізнес як зазвичай справи, як зазвичай репродуктивні права, жіночі права. Просто все це переводиться в статус питання безпеки. Ми говоримо про безпеку жінок в цілому. Інший напрямок стосується військової служби. Обговорюється, що не так з армією, з військовою культурою, що потрібно в цьому змінити, і як військові, як армія не є гендерно або об'єктивною до жінок. Я поважаю обидва напрямки, я погоджуся з обома з ними, але я усвідомила за роки моєї власної роботи, що ці дві сильні сторони мають певні негативні моменти. Тобто тут є опозиція захисників і тих, хто потребує захисту. Ось до чого я дійшла в своїх дослідженнях.
в этих місцях у нас є ситуація, коли розглядають жінок в військовому дискурсі, це є чоловік-захисник. І чому це так? Чому чоловік-захисник, якщо тут фемінізм працює, є феміністки? І дійсно, ці обидві сили, вони сходяться до одного, як жінки і військова сила. Все це не повинно сходитись до бінарного захисник-захисний і те, що потребує захисту. Є права жінок-мігранток, є сексуальні права, але так чи інакше потрібно просити. Можливо, виходить, що ми просто просимо чоловіків, а щоб вони нас краще захищали. Це звучить так, ніби чоловіки, ви нас недостатньо захищаєте. Це не є сила. А жінки не можуть таким чином активно захистити себе. Водночас під час війни громадські організації та інші організації, які об'єднують жінок, вони об'єднають їх і просто попросять чоловіків про кращий захист. А другий момент – це критика військової культури. Я погоджуюся з цим, я роблю це сама. Але знову ж таки, тут забувається, що поточні реалії війни в нашому регіоні потрібно, щоб принаймні 10% брали участь в бойових діях, але так чи інакше більшість людей не буде воювати, навіть якщо буде широка війна. Це треба усвідомлювати. І більшість жінок таки будуть вдома. І треба розуміти, що жінки такі залишаться переважно цивільними, потребуватимуть захисту. Чому це настільки важливо? Тому що всі ці роки знову і знову я бачила, що є тенденція в Польщі після Другої світової війни, і зараз все це повторюється, той самий напрямок руху. Ми були настільки вражені, що ми створили стільки феміністичних текстів, що знову бачимо запровадження нової, відновлення традиції, класичної, традиційної сім'ї. І що ми робимо? Що я просуваю? Це, можливо, божевільно, але я об'єдную таких божевільних, як я сама. Я вірю, що, можливо, не повинно бути настільки військово сконцентрованою. Тобто це має бути широкомасштабна оборона. Ви можете подивитись так, як це реалізовано в країнах Скандинавії, в Балтійських країнах і в Центральній Європі. Це теж потроху стає цікавим. Але для нас це лише початок, це лише перші стратегічні документи, які розробляються. Ідея в тому, що оборона ґрунтується на 4 основах. Одна з них – військові, а далі 3 цивільні основи. Громадський сектор, державна власність і бізнес. Ідея в тому, що військові – це лише один із стовпів захисту, але всі 4 стовпи однаково важливі. Вони всі мають взаємодіяти, а не так, щоб військові були єдиними, хто відповідає за захист, за оборону. Тож я сподіваюся, що феміністичний вплив полягатиме в тому, щоб було розроблено систему, яка буде не сконцентрована на військових, але розбудовуватиме всі стовпи оборони, щоб всі отримували однакове фінансування і підтримку, і тоді всі ці ключові стовпи зможуть співпрацювати, і військові будуть звільнені від інших завдань і зможуть сконцентруватись на, власне, боях, тоді як всі інші можуть працювати в інших напрямках. Чому це важливо для фемінізму? Чому феміністки мають проблеми з військовими інституціями? Тому що тут є нерівні стосунки в умовах кризи. Військові дійсно приходять і
ніби захищають безпорадних цивільних в час кризи. Якби у нас була така все загальна система, то ми б могли дійсно розірвати цю логіку. Чому це важливо? Нам потрібно інтегрувати жінок у ширшу систему оборони. Я насправді на п'ятому місяці оборони, п'ятому місяці вагітності і доволі мало соціальних демократів просувають подібні ідеї. Я не надто готова долучатись до сил оборони, оскільки так чи інакше. Хоча я усвідомлюю, що це було б в рамках традиції, але соціальні демократи раніше підтримували це, але я зараз це не буду робити, принаймні в найближчі місяці або навіть рік. Але я могла б долучитись до цивільних систем оборони і могла б долучитись до інших каналів, які є доступними, до систем управління кризами в межах державних інституцій, де я працюю, якби такі механізми у нас були, і нам їх дуже бракує. Але долучитись до таких інституцій, які відповідають за оборону, там має бути дуже низький рівень для залучення. Не всі можуть і психічно, і психологічно долучитись до бою, але можна працювати в інші способи. Це одна з причин, як ми можемо мобілізовувати жінок, щоб вони могли самостійно контролювати своє життя, захищати себе, відчувати, що вони мають вплив, мати ресурси, але при цьому не бути частиною воєнної машини. І остання річ, яку я хочу пояснити, це те, що який ж тут практичний момент розробки такої всеохопної системи оборони, окрім як чистої мілітаризації оборони? Треба враховувати здібності жінок. Ми можемо мобілізовувати жінок для їхнього власного захисту, замість того, щоб вони просто чекали захисника, який прийде. Це надзвичайно важливо. Таке бачення було б неправильним. Ми не розбудовуємо це з нуля. Подібні підходи ми можемо знайти в історії Фінляндії, Естонії і Польщі теж. Між Першою та Другою світовими війнами у нас були парамілітарні групи, які тренували цивільних жінок. І, по суті, чому це було важливо? Це дало жінкам можливість і знання захистити себе, захистити домогосподарства, будинки, і вони не були настільки безпорадними. Також дали можливість вибудувати структури, можливості, спроможності, де вони дійсно керували, і вони могли це робити. Тож, це шлях, який є можливим для нас. І я лише хотіла описати, над чим ми працюємо в межах таких ситуації, в межах роботи соціал-демократів Польщі. Так чи інакше, політика Польщі і інших країн в регіоні надзвичайно мілітарні. І дійсно є суттєвий внесок феміністок в Україні. І я розумію, що якщо ми не будемо просувати такі права, то знову повернеться патріархальне бачення. Будь ласка, беріть вашу рівність, але так чи інакше жінкам потрібен захист захисників чоловіків. Тож нам потрібно додати це те, що бракує для того, щоб створити нові зв'язки. Це недостатньо критикувати військових і питання безпеки. Нам потрібно брати справу в свої руки, активно працювати. Але тут дуже складно. І дуже складно залучити людей з лівого спектру до вирішення цих питань. Вони надзвичайно раді просто платити більше податків і віддавати свою безпеку підрядникам, військовим.
Це надзвичайно цікаве запитання, оскільки так багато лівих на Заході, вони не так фокусуються на спільному захисті, а як на цінностях. Але такі цінності, можливо, не передбачають, щоб люди займалися справою самостійно. Ми бачимо, що ті, хто найменше хочуть займатися питанням оборони, це звичайно якраз ліві. Тож, нам потрібно залучати соціал-демократів до цих питань і феміністок. Дякую. Дякую, це все. Що, хто говорить? Оленко? Мабуть, у Оленки є якісь проблеми з підключенням? Ні, я тут. Дійсно, в мене були проблеми з зв'язком на 5 секунд. Чуєте мене? Так. Добре. Дякую, Вероніко. У нас критично бракує часу, тож я передаю слово Анвар. Так, дякую. Я спробую вкластися в наш час. Буду слідкувати за годинником. Отже, мене звати Анвар Махажне, і я хотіла би прояснити свою позицію в ситуації конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. Я сама палестинка, але в мене також є громадянство Ізраїлю. Я належу до тих людей, які живуть історично в Ізраїлі, але є також історично палестинцями. Ми включені в державу Ізраїль. Але я займаюся дослідженням становища жінок, питаннями гендеру, конфлікту і загалом тим, як розвивається ситуація у Палестині. Мені дуже важко зараз говорити про ці питання у зв'язку з поточною ситуацією. З 7 жовтня не впевнена, чи я нормально спала хоча б одну ніч. Те, що я бачу, ті новини, які я дізнаюся про жертви серед жінок і дітей, загалом вплив на жінок і дітей і чоловіків у Газі, чоловіків, які не є комбатантами мирного населення. Все це справляє на мене дуже катастрофічне враження. На емоційному плані з цим дуже важко впоратися. І через мою позиціональність, через те, що я ізраїльтянка за документально, за паспортом, палестинка за своїм корінням, для мене ця ситуація дуже важка. З одного боку ми ставали жертвами атак Хамасу, з іншого боку ми маємо цей зв'язок із палестинцями в Газі, на Західному березі. Це означає, що ми достатньо чутливі до їхнього становища. Щодо жінок, то у нас є достатньо багато традицій боротьби за жіночі права. Він згадати про патріархальні традиції, які існують у суспільстві, пов'язані з діяльністю релігійних груп. Я поясню пізніше, як співвідносяться світські та релігійні групи у Палестині, як це співвідноситься з народним опором, і також досвід окупації, про нього слід згадати. Тобто це система, яка існує на Західному березі і в Газі, і яка також впливає на те, яким різним є досвід жінок на цих територіях. Ну і також Хамас, Газа і ПЛО, це також впливає на ситуацію. Ну і те, що фінансування надходить на Західний берег, переважно це теж впливає на становище жінок. Вільний для всіх досвід, це досвід окупації. Жінки переживали
ті проблеми, які переживають жінки в Україні і Польщі. Інші проблеми також – це гендерне зумовлене насильство, це бідність тощо, але також це руйнування будинків, житла. Дуже багато палестинських родин втратили свої житла і не мають безпечного місця, де вони могли би жити. Це не тільки те, що відбувається в Газі через війну. Мені здається, за оцінками ООН, 40% жител було пошкоджено або знищено, внаслідок чого мільйон людей залишилося без своїх помешкань. Але також Єрусалим, Західний берег, ми це бачимо там. Там це не таке масове знищення, але все одно йдеться про руйнування житла, тому що дуже важко отримати ліцензію на будівництво житла, зокрема в Єрусалимі. Якщо когось звинувачують в тероризмі, або, наприклад, член сім'ї, причетний до терористичного акту проти Ізраїлю, це означає, що житло руйнують, бо вся родина начебто знала, вся родина винна. Тобто ми бачимо от такі події. В 22-му, мені здається, відповідно до статистичних даних, 18 жінок було убито, кілька десятків затримано, дуже багато жінок намагаються уникати контрольно-пропускні пункти. Є жахливі історії про те, як жінки не могли потрапити до лікарень, не могли пройти через контрольно-пропускні пункти. Тобто, загалом, така ситуація, якщо говорити про її основні риси. На Західному березі ми бачимо, що палестинська автономія, міська влада, яка управляє там, вони приймають закони, які не є дружніми до жінок, які погіршують їхнє становище в умовах окупації. Також патріархальні практики, жінки переважно вдома, менше має можливість влаштуватись на роботу, менше також отримує вищу освіту. Це ситуація палестинських жінок в Ізраїлі і в Газі, вони більш освічені, але для них значною мірою закритий ринок праці. Жінки отримують освіту, але також потім виходять заміж і віддаляються від ринку праці. Ситуація також така. Ну і крім того, ми говоримо про політичну партію владу, яка вважає себе світською, взаємодії із міжнародними організаціями. На Західному березі є різноманітні жіночі організації, які встановлюють контакти між місцевими жіночими організаціями та міжнародними, говорять про необхідні захисти прав палестинських жінок. Якщо говорити про Газу, то я просто хочу вам коротко розповісти, що відбувається. Відповідно до даних структур ООН, 500 тисяч жінок і дітей були переміщені з убитих 70% – це жінки і діти. І я хотів би трохи детальніше говорити про концепцію захисту довгого часу, що потрібно проблематизувати це поняття захищених жінок і дітей. Наприклад, ми бачимо організацію Палестини, і ми бачили, що жінки бувають причетними до атак терористів-смертників, були причетні до насильства. Тобто застосовувати тут категорію захисту стосовно них це проблематично. Якщо ми говоримо сьогодні про і говоримо про цю тему невибіркового бомбардування, коли Ізраїль каже, що це абсолютно необхідно для
компетенції, і ми бачимо статистику, яку так само супереді. Також бачимо дуже релігійну групу Хамас, яка не задіює жінок до бойових дій. Вони вважають, що переважна роль жінок – це репродуктивна праця, народження дітей, догляд за дітьми і так далі, формування у дітях релігійної ідентичності, тощо жінки не причетні до роботи якихось політичних комітетів або військового воєнного крила Хамасу. Тобто для мене це і можливо проблематичний наратив. Я неодноразово його чула, коли кажуть, що всі в Газі відповідальні за те, що 16 років було виборів, 50% фактично це люди, яким не виконалося 15 років, вони не можуть голосувати. Я не думаю, що можна рівняти Хамас із усією Газою. І також можна говорити використання ними мереж для поширення своїх поглядів і поширення певного образу. Тільки ми говоримо про тих, хто захищає і захищених, які діти належать до останньої категорії в традиційному уявленні. Я б хотіла би також підняти аспект проблеми. Отже, 500 тисяч переміщених родин в умовах відсутності доступу до медикаментів та ресурсів, необхідних для проживання, набувають виживання для своїх родин. І про те, що лікарі у лікарнях не можуть забезпечити належний догляд, зокрема про жінок та народжень без анестезії. Мені здається, за оцінками ООН є 50 жінок, із них більша частина має народити вже цього місяця. Відбуватися це буде у катастрофічних умовах у секторі Газа. На багатьох рівнях становище жінок у Газі є критичним. Вони стикаються з наслідками, яких ще немає на західному березі, хоча там теж є проблеми. Людей було убито, є значна кількість переміщених людей. 13-14 громад було таким чином переселено, що означає десятки тисяч людей переміщених через насильство з боку колоністів. Ситуація для людей, які живуть на Західному березі, є дуже небезпечна. Палестинські активісти, ми бачимо активні дії сьогоднішньої ситуації. Зокрема, є оця дівчинка Піта, прошу, не згадаю точно ім'я, яка проти презенції, власне, її образ асоціюють з упором цієї мілітаризації суспільства. Ну, є також активісти, які були причетні, наприклад, до терористичних актів. Тобто, ми говоримо про ці два способи бути палестинцем. Можна бути комбатантом, можна бути соціальним активістом, який намагається через мирні засоби змінити ситуацію, наскільки це можливо. І, звісно, є багато також журналістів, які причетні до громадянського опору через повідомлення про те, що відбувається в секторі Газа. Туди не пускають журналістів іззовні. Багато журналістів місцевих, які діють в цих умовах, це жінки. Багато із них стають жертвами різних
нападів і нападок. Зокрема, люди кажуть про деяких жінок-журналістів, що вони поширюють пропаганду Хамас. Але, по суті, це журналістська робота, коли журналіст просто знімає на камеру те, що відбувається у Газі. На таких журналістів падає велика відповідальність, і вони перебувають в ситуації значної небезпеки і напруги. Можемо пригадати історії із убивства представників преси палестинок ізраїльської армії, яка не одразу визнавала свою провину. Тобто, попри цю дискримінацію, бачимо небезпеку, бачимо жінок, які все ж таки займаються журналістською репортерською роботою на місці. Для таких груп, як Хамас, що ще я хотіла відмітити, вони вважають, що роль в соціальному плані це найважливіша роль, яка може бути, бо з релігійної точки зору вони доповнюють чоловіків. Тобто жінки важливі, вони відіграють важливу роль, але вони доповнюють те, що роблять чоловікові. І вони отримуються домашній фронт через те, що вони прибирають, готують, турбуються про дітей, турбуються про сім'ю. Цим вони допомагають спільній справі. Сім'я, власне, вважається дуже важливою, і народження багатьох дітей вважається дуже важливим, бо якщо втрачаються люди у бою, то це означає потребу у збільшенні населення. Думаю, я зупинюсь на цьому, хоча, можливо, також поділюся певними статистичними даними політичної участі жінок у Газі. З 2007 року було розділення між палестинською автономією і Газою, де управляє Хамас. Отже, там є тільки один міністр у Газі, там одна жінка-міністерка, вона відповідає за справи жінок. Але в палестинській автономії і також в організації звільнення Палестини бачимо більше жінок. Мені здається, що достатньо багато позицій в кабінеті міністрів мають жінки, значна кількість депутатів – це жінки. І навіть якщо ми подивимося на організацію звільнення Палестини, на їхню раду, то 80% там приблизно це жінки. Також вони є серед членів виконавчого комітету організації. Бачимо, що вони також є посланнями, які представляють палестинську автономію та організацію звільнення Палестини. Палестинські жінки активно причетні до опору на різних рівнях, але їхній досвід є різним в залежності від того, де саме вони живуть, чи це Західний берег, чи це Газа, і також залежить від їхнього становища в умовах окупації, від їхнього досвіду окупації. Дуже дякуємо, Анвар. Я сподіваюся, що зараз краще працює мій зв'язок. Я думаю, що ми відведемо десь 15 хвилин на запитання. Запитань, власне, у нас небагато, на щастя. Є запитання у чаті для Марти від Юрія. Я його вголос, мабуть, зачитаю швиденько. Отже, питання таке. Націоналісти та праві радикали є найбільш активними солдатами-волонтерами. Вони чекали війни з Росії з 91-го року, мріяли про цю війну. Їм подобається воювати. Вони називаються війною щастілля. Націоналістичні частини в армії та бригади серед найбільш тренованих. Уряд оголошує героями війни переважно людей з націоналістичними поглядами. Тому праворадикальний дискурс та праворадикальна культурна гегемонія під час війни переважають.
про це мовчить державна пропаганда, про ці проблеми з націоналістами, що можна щодо цього зробити? Дякую за це прекрасне питання. Що ми сьогодні бачимо в Україні? Проблема не тільки у державній пропаганді, проблема із громадянським суспільством як таким. Тому що якщо візьмемо питання, наприклад, цієї сумнозвісної виставки в музеї історії в Україні, де цю виставку було створено колишніми учасниками Азова, які порівнюють себе, по суті, із учасниками ВАФН-СС дивізії Галичина, тобто це нацистське групування, тобто цю виставку було створено військовими, але воно її було відкрито в одному з найбільш популярних музеїв у центрі міста, в столиці України. Так багато журналістів, так багато репортерів були присутні на церемонії відкриття. Міністерство культури, його представники, публічні діячі, активісти були присутні. Ніхто не підняв питання про те, що можливо проблематично порівнювати наших солдатів із нацистським військом. Тобто ми маємо самоцензуру, ми маємо страх і ми маємо відсутність критичних голосів з різних причин. Одна з яких – це панування, домінування військових в українському суспільстві. Їх прославляють, у них є влада велика. Коли феміністичні організації, активістки піднімають питання про це, вони отримують загрози від правих груп. Наші інтелектуали на ліберальні мовчать про це все. Тому праворадикальне насильство легітимізується в українському суспільстві. Чому? Тому що ці люди ефективні солдати. Тобто їм дають свободу робити все, що вони хочуть, через те, що вони борються на війні. Нам потрібно журналістам, феміністам, новістам об'єднуватися і говорити про існуючу проблему, аби зважувати цю гегемонічний наратив. Нам потрібно підтримувати одне одного і не мовчати про порушення прав людини і відсутність академічної свободи в сьогоднішній Україні. У мене є запитання, власне, також до Мероніки. Мені дуже подобається ця ідея комплексного захисту, але мені здається, що цей концепт годиться тільки для країни, для держави, де немає війни. Бо під час війни тільки військові, тільки армія платять ту найвищу ціну за опір, за перемогу. Вони втрачають своє здоров'я, своє життя. Вони завжди будуть на верху цієї ієрархії, вони завжди диктуватимуть свої правила, вони завжди будуть створювати бар'єри для жінок, для їхньої присутності в армії, і вони завжди будуть недооцінювати зусилля інших секторів суспільства, громадянської сфери тощо, тощо. Бо вони ті, хто платить цю остаточну найвищу ціну, яку не платять всі інші. Мої зусилля з адвокації не можна порівняти із зусиллями, які покладають для захисту країни. Тому з мого погляду це порівняння ідеї це проблематично. Анвар, я хотіла також виразити солідарність із людьми, які знаходяться на Західному березі, в Палестині, в Газі, які переживають ці трагічні події. Мені хочеться висловити вам своє глибоке співчуття. Коли ми кажемо про типологію сексуального насильства під час війни, є думка про те, що є війни, де немає сексуального насильства. І один із прикладів – це конфлікт Ізраїлю та Палестини. Я сумніваюся в правдивості такого твердження, бо я бачила повідомлення організацій, які захищають права людини, і ми
ми бачимо там інформацію про насильство стосовно палестинців, які отримали, які опинилися в місцях утримання, ув'язнення тощо. І щодо України, то відсутність емпатії до палестинського народу в Газі, включно з жінками і дітьми, це наслідок міфу, що всі жінки у Газі підтримують Хамас, терористичні акти, всі ці акти жорстокості, злочини тощо. У нас немає репрезентативних опитувань, у нас немає виборів, казали ви. Але чи можна все ж таки оцінити політичні погляди жінок? Бо ми розуміємо, що Хамас, власне, гнобить жінок під їхньою владою. Було б логічно, аби жінки опиралися і боролися проти Хамасу. Чи можемо ми якось оцінити підтримку чи відсутність підтримки з боку жінок до Хамасу? Вероніка, може ви перша? Тож дійсно, я бачила звіт, і так, це було відповідне дослідження. Зараз не можу пригадати точну назву. Це було соціологічне опитування щодо думки про Хамас до цих атак. Але дійсно підтримка Хамасу була абсолютною. Я не пам'ятаю, чи це чи був розподіл за статтями, але по сумнівам підтримка була абсолютною. Це доволі цікаво, але якщо є така думка, що якщо ви голосували за Хамас 16 років тому, то ви заслуговуєте померти. Це доволі проблемна думка. Як будь-який ісламський рух, як от ісламські брати, Хамас – це лише один з таких рухів. Вони відповідають за надання відповідних послуг, за взаємодію з громадськими організаціями. Насправді, повідомлялося, що Ізраїль був зацікавлений в посиленні Хамасу. Є архівні дані про це. Є дані розвідки, витоки, які мають таку інформацію. Є інформація про те, що треба робити після того, як буде знищено Хамас. Перша опція – знищити Хамас і застосувати політики з західного берега до Гази, чи переселити всіх палестинців. І це дійсно такий виток, який є перевіреним, ви можете його знайти. Кілька днів тому він з'явився. Пояснили, що найгіршим варіантом було б дозволити всім переселитись до Західний берег, бо це б дійсно створило палестинську державу. І тому Хамас, по суті, підтримався спеціально, щоб створювати цю дихотомію між Західним берегом і Газою. І також є тиск на союзників, на Єгипет, для того, щоб Єгипет прийняв біженців. Тож, дійсно, є страхи у палестинців, все це було підтверджено цим документом. Нетаньяху говорить, це лише рекомендація, не наша офіційна політика, але наказ на евакуацію або виселення мільйону людей за 24 години. Так, це призвело до страхів серед палестинців. Це доволі проблематично. Ви не розумієте, як працює Хамас. Є багато варіантів того, як Хамас дійсно працював. Палестинці дійсно його вибрали у 2006 році. Так, Хамас – це режим, який, наприклад, запровадив неймовірні податки для того, щоб будувати свої
тунелі, і заяви їхніх лідерів дуже проблемні. Але якщо їх запитати, навіщо ви будуєте тунелі, а не будуєте сховища для цивільних, то так, ми розуміємо, що Хамас не турбується про цивільних. Так, це опресивний режим, який вчиняє воєнні злочини, і... але це не означає, що всі громадяни країни несуть відповідальність за такі злочини. Тут треба шукати якусь логіку, треба вивчати соціологічні опитування, які є доступними, які проводилися всередині Гази. Давайте поговоримо про сексуальне насильство. Так, ось таке насильство могло бути, могло мати місце, наприклад, на КПП. Також є солдат на місцях. Я чула, що мало місце зґвалтування жінок, але не чула про те, що були документовані якісь величезні обсяги сексуальних насильства. Я знаю, що щось подібне могло бути на КПП, що жінок дійсно шантажували для того, щоб вони здали інформацію розвідувальну. Дійсно, було також історії щодо насильства з боку поселенців, але не було якоїсь суттєвої інформації про насильство з боку солдатів. Це винятково згідно з моїми даними, уявленнями. Дякую. У нас насправді немає часу, я не хочу займати багато часу, то я відповім на моє запитання. Дійсно, відмінний коментар з вашого боку. Я повністю його розумію, що не можна розбудувати повномасштабну, широкомасштабну систему оборони в такий спосіб, і що дійсно ті, хто беруть участь в бойових діях, вони мають вищий статус, оскільки жертвують своїми життями. Так, а під час війни ми не можемо це зробити. Так, саме тому я настільки просуваю це питання, оскільки Польща не змогла це розбудувати з 1989 року, і лише війна в Україні підштовхнула нас до цього. Але дійсно, чим більше просунуте суспільство, чим більше є, як це мені сказати, чим більше суспільство може передбачити ситуацію, поважати життя кожної людини, поважати демократію, як от фінське суспільство, вони розбудовували подібну систему десятиліттями. Вони не робили це в певний момент, а працювали довгий час. Також потрібно розуміти, що ми розуміємо, що одного дня, дуже скоро, Україна переможе. І почнеться тривалий процес, як по-іншому розбудувати систему оборони, щоб військові не були єдиною інституцією, якій належать всі ресурси і вся влада, але так, щоб цивільне громадянське суспільство були включені як повноцінні актори в всю систему. Це такий момент. Чому про це я думаю? Тому що я, по суті, повністю безпорадна в цьому всьому. Тому що ми повторюємо історію, повторюємо ті самі помилки. Я 10 років провела в галузі феміністичної критики мілітаризму, і я постійно бачила це, що жінки потребують захисту, і це знову-знову та сама пастка. І я шукала, що ж зробити, щоб посунутися ближче до якихось змін цих інституцій. Це єдиний підхід, який я знайшла. Дійсно, я погоджуюся, що коли, власне, є війна, ті, хто жертвують своїми життями, матимуть особливий статус. І, мабуть, символічно, дійсно, вони
відіграють куди більшу роль, і це правильно. У мене тут немає якоїсь проблеми. Моє серце з ними, поза сумнівом. Водночас, я вважаю, що є переваги від того, щоб мати ось таку всеохопну систему оборони, і переваги, зокрема, для жінок, коли можна залучати цивільних в їхню власний захист, можна дати їм права і можливості, вміння для цього, для того, щоб не було більше пасивних об'єктів захисту, жінок, які потребують захисту, і чоловіків-захисників. Поза сумнівом, різниця в статусі може бути, і вона може бути розділена за статтю, але вона не повинна бути настільки великою. Тому ось така моя спроба це все пояснити. Ну, наприкінці я хочу лише сказати, що жінки брали участь у Варшавському повстанні 1944 року, і ці жінки насправді могли взяти зброю, але вони виконували інші функції. Ви можете подивитися, чим займалися жінки у підпіллі 1944 року. Проте, дійсно, це змінило дискурс, і у нас є проблема в тому, що є героїчний статус для учасників бойових дій і нерозуміння того, яку роль відіграли всі інші, ті ж таки жінки з підпілля, і наскільки важливими є інші функції для оборони. І сьогодні чоловіки також говорять те саме. Тож, якщо у нас є можливість хоч якось урівняти всіх в правах, давайте це робити, але погоджусь повністю, ми це не зробимо. Дякую. Добре, дякую. Дякую всім дуже. Дякую, Анвар, Вероніка, Марта, за те, що ви поділилися вашими знаннями і баченням сьогодні. Дуже дякую нашим перекладачам за їхню важку роботу, а також всім моїм колегам, які організували конференцію, а також нашим глядачам, слухачам, за те, що ви зацікавлені цією тематикою, за те, що у вас є запитання. На жаль, немає більше часу для більшої кількості запитань. Ми вже затягли. Тож, дякую всім. І хочу нагадати вам, що буде ще 3 панелі завтра. Всі відбуваються онлайн. Будь ласка, зайдіть на наші соцмережі, дізнайтесь додаткову інформацію. І гарного вечора всім. Дякую, дякую. Гарного вечора всім. Дуже дякую. Дуже рада повчитися від вас. Багато всього записала, і ми будемо на зв'язку. Я також хочу бути з вами на зв'язку. Також багато всього записала. Анвар, дуже дякую вам. Дякую. Вибачте, нам дуже прикро за те, що відбувається. Нам дуже прикро, а мені прикро щодо ситуації в Україні.